І ще більше загадок. ДБР та МВС оприлюднили перші висновки розслідування розстрілу у Дніпрі. Що кажуть про мотиви і чи є там російський слід? Хворів віддалено. Українцям із ковідом та іншими респіраторними інфекціями пропонують оформлювати лікарняні дистанційно. Як це працює? Рятівна підземка. Де і як правильно сховатися при найгіршому сценарії? Які приміщення можуть стати бомбосховищем і чого не варто робити у жодному разі? Любов із багатьма нулями. У США судять подружжя хакерів, яке обікрало біржу криптовалют на 4,5 мільярди доларів. Чи вдалося повернути гроші? Марсіанська траса. Дорога міжнародного значення на Волині укрита кратерами, наче після бомбування. Машини тут не їдуть, а повзуть. Чи є відповідь на вічне питання, куди поділися гроші? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Версій кілька, от мотиви невідомі. ДБР і МВС оприлюднили перші гучні висновки розслідування масового розстрілу на Південмаші. Крім того, опублікували відео допиту Артемія Рябчука. Свій вчинок він пояснив так. Набридло терпіти. Мовляв, напередодні вбивства в нього був поганий настрій і злість. Вочевидь, що лінія захисту підозрюваного базується на тому, що нацгвардієць пішов на злочин через певний конфлікт і дідівщину. Неуставні відносини – це одна із версій слідства. Які ще варіанти опрацьовують правоохоронці? Про це далі. Неуставні відносини у військовій частині, психічні захворювання чи спроби дестабілізувати ситуацію в країні. Державне бюро розслідування розглядає три основні версії масового вбивства на Південмаші. Уже призначили психолого-психіатричну експертизу, встановили. Артемій Рябчук 2 тижні провів у Росії, щоправда, 2019-го. Але це лише припущення, адже мотиви злочину й досі невідомі. На цьому наголосив перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. Закликаю журналістів чітко зрозуміти, що виявлені факти позастатутних відносин не свідчать про мотиви розстрілу. Мотиви досі невідомі нам, і їх з'ясовуватиме ДБР в рамках досудового розслідування. Завдання службового розслідування, що проводить МВС, з'ясування морально-психологічного клімату в колективі, перевірка процесів добору та підготовки кадрів, дотримання порядку проходження військової служби тощо. На своїй сторінці в Фейсбук він опублікував перші результати службового розслідування, а у ньому значаться і факти позастатутних відносин у військовій частині і неналежний контроль за зброєю. Тим часом через трагедію на державному підприємстві вже порушено 5 кримінальних справ, навмисне вбивство, дезертирство, викрадення зброї, бездіяльність військової влади та недбале ставлення до військової служби. Сам підозрюваний Артемій Рябчук спершу визнавав провину. Ні, іскренні жаль тих людей, яким я причинив боль своїм поступкам. Я виновен і повністю осознаю свою вину. Проте після зміни адвокатів відмовився від свідчень. Я офіційно відмовляюся від усіх показів та висловлювань, наданих мною раніше, як таких, що були дані мною із застосуванням засобів психологічного тиску та в стані сильного душевного хвилювання. Зараз Рябчук у СІЗО, постраждалі нацгвардійці йдуть на поправку. Нагадаю, 27 січня у Дніпрі сталася страшна трагедія. Строковик відкрив вогонь по товаришам по службі. В результаті загинуло 5 людей, серед них одна працівниця заводу. Олена Мандалюк, Роман Левашинов, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Коронавірусна статистика стрімко зростає. Понад 38 тисяч хворих за останню добу. Тож, аби не стояти у чергах у поліклініках, тепер можна оформити електронний лікарняний. Як правильно це зробити? Скільки можна заробити на бустерній дозі вакцини? І коли? Про все це розкаже Василь Бугайчик. Занедужали на коронавірус чи на грип? Не поспішайте одразу бігти та відкривати лікарняний. Пацієнти із застудою можуть тепер це зробити дистанційно. Такі новини повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Як це буде працювати? Наприклад, у разі наявності симптомів COVID-19, грипу або гострої респіраторної інфекції, пацієнт може зателефонувати до свого лікаря і отримати від нього рекомендації щодо подальшої тактики лікування. Тоді ж лікар відкриє електронний лікарняний на 5 днів. Якщо за цей час не одужали, то на особистому прийомі лікар вам продовжить листок непрацездатності. Окрім цього, в МОЗ розширили програму «Єпідтримка». Ковідна 1000 тепер буде доступна не 4, а 9 місяців після повної
вакцинації. Ще й разово дадуть 500 гривень тим, хто вакцинувався бустерною дозою. Є нововведення і для пенсіонерів. Також розширюємо функціонал програми і українці, яким більше 60 років, а також особи з інвалідністю першої та другої групи, зможуть використати ковідні кошти на придбання ліків та оплату житлово-комунальних послуг вже в цьому місяці. Нагадаю, 1000 гривень можуть отримати українці, які мають 2 дози щеплення проти коронавірусу. Загалом у межах програми «Є підтримка» вже перераховано 7 мільярдів 800 мільйонів гривень. За даними Мінекономіки, найчастіше ковідну тисячу витрачають на книжки, квитки, кіно, театр або концерти. Крім того, купували на свята, квитки на поїзд та літаки. Василь Бугайчик, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». І ще 3 регіони переходять у червону карантинну зону. Вже з 11 лютого на Луганщину, Хмельниччину та Закарпаття чекає локдаун. Все тому, що регіони косить омікрон. Які саме обмеження чекають на жителів і чому на Закарпатті рівень захворюваності рекордно високий, а рівень вакцинації рекордно низький? Нам розповість Мар'яна Мартин. Закарпаття почервоніє, а все тому, що в області б'ють рекорди і масово хворіють на ковід. З омікроном злягли вже 10 тисяч людей менше, ніж за 2 тижні. Цей штам, який у нас майже в 100% був при секвенуванні омікрон виявлений, він є більш контагіозний, але менш агресивніший від цього відсоток. Зменшений щодо госпіталізації. То на сьогодні у нас більше 50% вже пацієнтів в стаціонарі. Омікрон здебільшого переносять не так тяжко, як дельту, тож ситуація в лікарнях нині контрольована. Дефіциту місць немає, але у зоні ризику діти. На дистанційне навчання ще минулого тижня відправили учнів в Ужгороді, а з понеділка на карантин підуть усі школи регіону. Крім молодших класів, і це ще не всі карантинні зміни. Під повною забороною буде робота закладів громадського харчування, окрім адресної доставки і замовлень на винос, робота торгово-розважальних центрів та інших закладів, кінотеатрів, театрів тощо. Буде заборонена робота закладів освіти, окрім дошкільних закладів і початкових класів. Хворіють багато, а от щепляться мало. Рівень вакцинації тут, на Закарпатті, досі найнижчий в Україні. І це при тому, що майже всі ушпиталені люди з ковідом не мають щеплення. Поступило 10 осіб. Із них 5 – це люди 80 і більше років. Жодного вакцинованого. Зайти в цю хвилю епідемії без вакцинації – це безумство. Не ризикуйте. На медицину сьогодні надіятися в цій ситуації не потрібно. Да, ми людям допомагаємо, але далеко не всім. Разом із Закарпаттям до червоної зони переходять Луганська та Хмельницька області. Тож з понеділка людям знову доведеться повертатися до суворих карантинних обмежень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. А у Канаді протестують далекобійники. Тисячі водіїв зігнали свої вантажівки до Оттави і паралізували місто. Свою акцію вони називають «Конвоєм свободи» і вимагають скасувати вимогу щодо вакцинації. Прем'єр країни Джастін Трюдо закликає шоферів розійтися. Тож, яка ситуація зараз, нам розкаже Владислав Політ. Єдиний міст, який з'єднує Канаду і США, заблокований. І це наслідок протестів канадських далекобійників. Тисячі водіїв виступають проти карантинних обмежень і обов'язкової вакцинації. І вже прозвали свої мітинги «Конвоєм свободи». А ось така ситуація нині в канадській столиці Оттаві. Тут далекобійники на своїх вантажівках заїхали до самого центру міста. Перекрили автошляхи, встановили намети, повісили плакати і чекають виконання вимог. Кажуть, із рішенням уряду Трюдо про повну імунізацію водіїв, які перетинають канадсько-американський кордон, не згодні. Коли вони заморозили нашу економіку, то не знизили податків для населення. І протягом пандемії люди втрачають власні оселі, бізнес і заощадження. А тепер вони ще й вимагають обов'язкової вакцинації, просто для того, щоб я не втратив своєї роботи. Конвой свободи паралізував усю Оттаву. Тут уже запровадили надзвичайний стан. Частина містян скаржаться на вантажівки, які перегороджують дороги і блокують проїзди. І додають,
акція далекобійників швидко переросла в протести проти всіх коронавірусних обмежень. І за їхніми словами, це лякає. Вони кажуть, що борються за демократію, однак не помічають, як самі ж її порушують. Вони створюють багато проблем для нас, жителів столиці. Я не можу нормально дістатися роботи, спокійно піти в магазин, не почуваюся в безпеці. Інші ж мітингарів підтримують і додають, було би добре, якби з водіями поговорив прем'єр Джастін Трюдо. Я їх підтримую. Вважаю, що нарешті настав час уряду зустрітися з людьми і обговорити всі питання, послухати активістів. Конвой свободи поширився й на Європу. На сході Франції на підтримку канадських далекобійників вийшли тамтешні антивакцинатори. Наша мета – попередити уряд і всіх наших лідерів, що все це треба скасувати. Уже занадто багато обмежень, які суперечать одне одному. Протести канадських далекобійників зібрали близько 9 мільйонів доларів завдяки краундфандинговій платформі GoFundMe зі США. Люди з усього світу робили пожертви, щоб підтримати активістів. Однак після заяви канадського прем'єр-міністра Трюдо з вимогою припинити мітинги, ця платформа зупинила збір коштів, а вже зібране пообіцяла повернути. Таке рішення чимало людей розкритикували, а дехто навіть назвав зазіхання на демократію. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер. Спроба номер два. Завтра у Берліні у нормандському форматі знову зберуться радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини. Від нас їде керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Головна мета цих переговорів – зменшити розбіжності у поглядах Москви і Києва, зокрема на трактування Мінських угод. І нагадаю, що політичні радники вже збиралися за столом переговорів 26 січня у Парижі. І якщо ця берлінська зустріч мене вдало, то наступним раундом має стати зустріч на рівні президента. Востаннє така була ще 19-го року. Молитися за мир в Україні закликав папа Римський Франциск. Сьогодні під час аудієнції у Ватикані він заявив, що війна стане божевіллям. І подолати напруженість треба за допомогою діалогу. Понтифік не вперше молиться за Україну і згадує нашу державу у своїх проповідях. Раніше він закликав не допустити, аби в Україні поширювалися, я цитую, метастази конфлікту. Молімося Господу і надалі за мир, щоб подолати напруження через серйозний діалог і щоб нормандський формат також посприяв цьому. Не забуваймо, війна – це безумство. Євродепутати вийшли на демонстрацію, щоб підтримати Україну. Акція відбулася під будівлею Європарламенту у Брюсселі. Польський уряд ухвалив рішення про безкоштовне надання зброї Україні. І сьогодні ж до Києва із військовою допомогою прибули борти з Великої Британії та Сполучених Штатів. Більше подробиць про підтримку Заходу нам розкаже Олена Абрамович. Синьо-жовті стяги, гасла «Ні війні» та «Зупиніть Путіна». Уже на другу за останні кілька днів демонстрацію під Європарламентом вийшли не лише кілька десятків українців із діаспори і нашого представництва, а й євродепутати. Хочемо показати українському народові, що ми не просто проводимо дебати і ухвалюємо резолюції, а й виходимо на вулиці, намагаємось об'єднатися з українською діаспорою, громадськістю, що переймається долею України. За цими вікнами не завжди видно масштаби підтримки та розуміння України. Тому ми вийшли, щоб показати свої обличчя, продемонструвати українські прапори і створити своєрідний живий ланцюг підтримки. Депутати наголосили, останні заяви від ЄС і готовність запровадити санкції проти Росії – це хороший сигнал. Ця криза допомогла Європі певною мірою об'єднатися. Проте не всі окремі уряди надають достатню підтримку Києву. Мені особисто не подобається позиція мого німецького уряду щодо ненадання зброї Україні. Як на мене, необхідно продовжувати дискусії, бо погрози війною не можуть бути аргументом у цивілізованому світі. Бажане для усіх наразі – це деескалація. Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц. Напередодні ввечері у Берліні відбулася зустріч лідерів Німеччини, Франції і Польщі. Еммануель Макрон відзвітував про свої перемовини в Москві і Києві. Анджей Дуда заявив, що стурбований нарощенням військ Федерації поблизу українських кордонів.
переконанню, найтруднішій, в якій... Думаю, це найскладніша ситуація, з якою зіткнулися НАТО та Європейський Союз від 1989 року, або, принаймні, найпроблематичніша, в якій опинилися Центральна Європа та Європа з початку 90-х. Про зростання ризику вторгнення в Україну у коментарі американським ЗМІ заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Проте в ЄС дещо знизили градус риторики. Верховний представник з питань безпеки Жозеп Борель під час візиту в Вашингтон сказав, що не вірить у пряме вторгнення, як за часів Гітлера. А Еммануель Макрон взяв на себе місію довести справу до примирення. На найближчі тижні в нас прості завдання. По-перше, уникнути війни. Мир і стабільність на європейському континенті – це цінності, це скарб. Тому наш обов'язок – зробити все, аби його зберегти. А по-друге, зміцнювати і захищати в усі часи єдність європейців. Наступні переговори, які запланував Макрон, будуть уже з президентом США. Під час прес-конференції в Москві французький президент наполіг на необхідності залишати двері НАТО відчиненими для Швеції і Фінляндії. Про Україну не згадав. Які саме пропозиції Макрон зробив Путіну, наразі не розголошують. І доки перемовини тривають, Україні продовжують допомагати. Зокрема, польський уряд ухвалив рішення про безоплатну передачу зброї нашому війську. І чергова партія надійшла також від Великої Британії. На борту літака – бронежилети, каски та інше обладнання для армійців та сил територіальної оборони. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дев'ята пташка. Так міністр оборони Олексій Резніков написав про чергові літаки з військовою допомогою від західних партнерів. Він сьогодні приземлився у Борисполі, а перед тим сіло британське судно. Американці передали 80 тонн боєприпасів, а британці – спорядження для загонів тероборони. Я нагадаю, що літаки з військовими вантажами для української армії регулярно прибувають до Києва вже третій тиждень. Дуже важливо, щоб кожна країна ЄС підтримувала українську армію, чим може. Про це Володимир Зеленський говорив під час зустрічі у Києві з міністром закордонних справ Іспанії Хосе Мануелом Альбаресом Буено. Президент розповів дипломату про зусилля України з деескалації, подякував Іспанії за солідарність і наголосив, що розраховує на підтримку нашої країни на шляху до ЄС та НАТО. Еммануель Макрон запропонував закріпити за Україною нейтральний статус і тим самим виключив для Києва можливість вступу до НАТО. Такі ініціативи він начебто висловив під час зустрічі із Володимиром Путіним у понеділок. Принаймні, про це пише британське видання Daily Mail. А ще подає реакцію уряду королівства. Мовляв, там заявили, що Макрон, цитую, навіть не намагався погодити пропозиції з партнерами по альянсу і тим самим вийшов за межі. Але чи так це насправді, чи відповідає ця публікація дійсності, у Єлисейському палаці зараз не коментують. А під час зустрічі Макрона з Зеленським напередодні у Києві про подібні ініціативи не йшлося. Водночас із цього приводу вже висловився і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що Україна має право сама вирішувати, чи вступати їй у НАТО. І дискусії із цього питання серед членів Альянсу немає. Шокуючий вчинок. Міністерство закордонних справ Словаччини попросило вибачення в Україні за вибрик своїх депутатів, які спаплюжили український прапор у залі парламенту. Очільник тамтешнього МЗС Іван Корчок написав про це у Фейсбуці. Чиновник заявив, що йому соромно за політиків і їхній вчинок, що мав місце під час візиту міністра до Києва. А причиною такої істерії він назвав оборонну угоду зі США. Я нагадаю, що на позачерговому засіданні словацького парламенту 8 лютого депутат Андрій Медведський облив водою державний прапор України. Жодного порушення. На фронті вже кілька днів абсолютна тиша. Пострілів не зафіксовано, але триває інформаційний бій. Наші бійці кажуть, що тамтешні пропагандисти активно поширюють фейки та страшилки про нову зброю для української армії. Із військовими поспілкувався Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли, тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо три нам треба пройти пішки. Ось
ось там, в тій стороні Дебальцево, а ООН на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції. І от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю фторовану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. І по-армійськи жартують, мовляв, війна взагалі справа небезпечна. Але ми стараємося особо не висовуватися. Продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і боятися, їм же ж пропаганда їхня розказує, що нам тут Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. Взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Стрілецька зброя, гранатомети, вогонь снайперів. Щоб спровоцировати на відповідний вогонь, подивитися, відкуди ми можемо вести вогонь. Угу. І коли останнє таке було? Вчора. Вечором стріляли, пару пуль попало, було все одно не прицельно. Наші бійці не відповідали. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Навіть дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться. На ці міста і розумієш, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми, ну, якби відстоїмо. І можемо не тільки відстояти, але ще й звести на нівець всі їхні потуги. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Куди бігти і чи сховає сховище? Українські міста активно звітують про підготовку укриттів до можливої агресії. Якісь зразкові, у деяких людям навіть перебувати небезпечно. Та головне, чи знають українці взагалі, де найближче до них бомбосховище? А якщо знають, чи зможуть вони потрапити усередину у разі атаки? Відповіді шукала Карина Вакарєва. Пан Григорій – працівник одного зі столичних підприємств. Тут він головний по цивільному захисту. Охоче розповідає нам, що є у тутешньому сховищі. Є лежачі міста, 25 міст лежачих. От. І в настоящее время 120 міст сидячих. Знаходяться столи для употреблення пищі і лічних там занятий. Але у разі екстреної ситуації, каже, може поміститися й більше. Буде місце, значить будемо приймати всіх бажаючих. У такому сховищі люди можуть перебувати до 3 діб. Тут є усе необхідне. Запаси питної води, генератор, що виробляє енергію, та система вентиляційної очистки повітря. За офіційними даними надзвичайної служби, у столиці близько 5 тисяч укриттів. Для того, щоб люди краще орієнтувалися, куди бігти, на сайті КМДА створили спеціальну інтерактивну карту. Інтерактивна мапа привела нас до цієї 5-поверхівки, у якій мешкають люди. Тут і справді є позначка, що це укриття. Вочевидь, ось це підвальне приміщення. Але потрапити всередину ми не можемо. На дверях висить величезний замок. За законом, укриття не повинні бути весь час відчинені. Але на дверях має бути табличка з ім'ям особи, що тримає ключі та номером телефону. Такої інформації ми не знайшли. Запитуємо місцевих, чи знають вони, що у цьому підвалі. Да, там труби проходять, бойлер. Якщо щось з трубами, то це все буде залито кипятком. Так що біжати неізвісно куди. Криси, миші й по коліна води. Там люди не можуть бути. А це вже інша локація у тому ж Солом'янському районі. Двері нам відчиняє небагатослівна жінка. Мовчки показує приміщення чисте, тепле. Є вода та світло. Там підусмотрені у нас біотуалети. Ага. А є зараз не просто не встановлені. Да. Ми тут зацементировано воно все. Скільки тут може вміститися людей, гадки немає, але зізнається.
Это один из таких более-менее цивілізованих підвалів. Але вони їх дуже мало у нас. Крім підвальних приміщень, функцію тимчасового укриття можуть виконати паркінги та підземні переходи. А це столична підземка. І у разі небезпечної ситуації одним натиском на кнопку вона перетвориться у найбільше бомбосховище. Ось такі гермозатвори є на кожній підземній станції метро. Київський метрополітен будувався у радянські часи, а відтак має дві функції – транспортну та безпекову. Всі підземні станції, у нас їх 46, можуть бути укриттями в разі необхідності. Пасажирам, які будуть знаходитися в інфраструктурі метрополітену, головне завдання – це слухати вказівки персоналу. А що ж робити тим, хто не має підвалів, поблизу не видно паркінгу, а до метро бігти щонайменше 20 хвилин? У цьому мікрорайоні на лівому березі Києва дуже щільна забудова. Кілька багатоповерхівок в ряд, у кожній по 400 квартир. Куди у разі небезпеки ховатися мешканцям цих новобудов? За допомогою звертаємося до інструктора по виживанню. Падати треба десь в коридорі під капітальну стіну. А якщо знаєте, де у вас капітальна стіна, бажано це вивчити. В цьому випадку треба прикриватися, чим можливо. А якщо ви опинилися на вулиці? Ти просто падаєш під найближчу лавочку, під найближче бордюру. Мінімізувати свій профіль. Тобто так ви великий, так ви маленький. І шансів, що вас попаде при розльоті конусному уламки снарядів чи мін, вас зменшується. Проблема з укриттями існує не лише в Києві. Поржавілі двері, захаращені проходи та залиті приміщення. Колись це було бомбосховищем одного з херсонських видавництв, в якому могли укритися близько 100 працівників зміни. Коли будували будинок, коли вони почали бити там сваї, порушили щось, і от тепер от вода. Ну, тепер мало води, а буває отак от. До сих пір. Якщо воно залито водою, то як його можна використати? Ніяк. Нова електрика, пожежна сигналізація, вентиляція, меблі. Про безпеку дітей в школі номер 16 подбали ще торік. За всіма нормами найпростішого укриття облаштували підвальне приміщення. Але вони є не у всіх школах. Куди можна дітей евакувати, якщо буде надзвичайна ситуація? Зараз ми коригуємо це питання, і кожен керівник буде чітко знати, куди можна відправити дітей. У цьому ОСББ півроку тому підвищили квартплату спеціально, аби облаштувати підвал. У разі небезпеки саме тут можуть укритися мешканці 9-поверхівки. Проведено світло, як ви бачите, і позакладено дири оці всі, що було. Ну, в общем, питаємось, он там видно, що комунікації нові. Тобто поділено все, змінено, і якби хочемо, маємо бажання, і якби вже почали приводити це все в порядок. Якщо йдеться про житловий сектор, то попіклуватися про свою безпеку мають самі мешканці, пояснюють в Херсонській мерії. Вимагати від керівника житлової організації ОСББ вжиття цих заходів. Це є і логічно, і це є так по закону. Тим часом українці сподіваються, що шукати укриття їм все ж не доведеться. Карина Вакарєва, Марина Михайловська, Василь Мановщиков, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер». Михайло Саакашвілі виконав гімн України у суді. У Тбілісі триває розгляд справи щодо розкрадання політиком бюджетних коштів. Засідання Саакашвілі перетворив на такий собі перформанс, розгорнув синьо-жовтий прапор і заспівав наш гімн. До речі, я нагадаю, що Михайло Саакашвілі має громадянство України. Гімн нашої Божої. Хронічне недофінансування – це діагноз, який вже давно поставили українській медицині. Застаріле обладнання, низькі зарплати, як наслідок – кадровий дефіцит. Це реалії більшості державних лікарень. Наша знімальна група побувала в одному із онкодиспансерів. Про яку допомогу просили ті, хто рятують життя, розкаже Олена Логінова. Це складний процес, який потребує високої точності і підготовки. Ми на сеансі променевої терапії в Київському обласному онкодиспансері. Цей апарат – лінійний прискорювач. За допомогою такого опромінення знищують ракові клітини. Щодня таке лікування отримують понад 60 пацієнтів. Процедура лікування десь триває від 3 до 4 хвилин. При цьому сама підготовка до лікування займає до 2 тижнів. Планується підведення дози саме так, щоб саме ця доза набиралася саме
в ту область, яку потрібно опромінити. При цьому інші тканини потрібно, щоб захищалися. І таких лінійних прискорювачів у лікарні два. І обидва вже застаріли, кажуть медики. Колись, на момент встановлення, цей апарат був одним із найкращих в Україні. Але йому вже понад 10 років, хоча строк експлуатації удвічі менший. Вичерпав свій ресурс. Він вже часто ламається, постійно потрібно проводити ремонт цього апарату. Це настільки складна система, що при виході з ладу якогось маленького вузла не працює весь апарат. Запчастини потрібно чекати з Європи. Єдиний вихід – замінити апарат, але грошей на новий немає, кажуть лікарі, бо такий лінійний прискорювач коштує близько 90 мільйонів гривень. Узагалі фінанси – це хронічна хвороба медичної системи і цієї лікарні, зокрема. Бо коштів нема не лише на обладнання, а й на гідні зарплати медикам. Говорить про те, що заробітні платні у наших фахівців, які працюють на цьому обладнанні, мають бути достойні, тому що більш того, вони працюють в шкідливих умовах праці, в тому числі. Про все це медики говорили депутатам, які приїхали в лікарню. Політики кажуть, збільшення фінансування медицини має бути пріоритетом для влади. Ми вчора зареєстрували закон, по якому ми требуємо увеличити виплати на медицину приблизно на 100 мільярдів. И на образование на 50 миллиардов. За счет чего? За счет того, что уменьшить дороги, значит, траты на дороги, уменьшить траты на различные конторы, которые там, силовиков. Мы не трогаем армию, мы не трогаем полицию, мы берем все конторы, которые сегодня получают, по нашему мнению, излишние деньги, а врачи их не получают. Олена Логінова, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер. В Одесі під загрозою зриву низка соціально-економічних проєктів. Йдеться про роботи, де передбачене співфінансування держави та місцевої влади. Про це говорили сьогодні на сесії Одеської міськради. Депутати звернули увагу, що урядовці пообіцяли місту гроші, зокрема і в рамках великого будівництва, але за фактом немає жодної гарантії, що кошти таки дадуть. А йдеться про ремонти мостів, будівництво спортмайданчиків та реконструкції пам'яток архітектури. Загалом Одесі обіцяли 11,5 мільярдів гривень із держбюджету. Ми не можемо розуміти, які нам проекти розвивати і як далі рухатися. На сьогоднішній день розраховуємо на власні сили. В бюджеті розвитку заложено достатньо велике кількість програм, дуже життєво важливих для міста, але найважливіше, отримаємо гроші з центру чи не отримаємо. Якщо отримаємо, то в якому объеме. Мы бы хотели, чтобы ни центральная власть, ни местная власть не обманывала одесситов и не рассказывала то, что по факту не будет сделано. Потому что если вы говорите, что будет построен Ивановский путепровод, будут построены сады, школы, отреставрированные фасады, вы должны показать людям в бюджете конкретную строку, где предусмотрены деньги с государственного бюджета. Крадіжка століття. У Штатах хакерів звинувачують у викраденні 4,5 мільярдів доларів. І це наслідки однієї лише кібератаки на біржу криптовалют. Хто її вчинив, що спритникам загрожує і чи вдалося Штатам повернути ці величезні гроші, нам розкаже Дмитро Анопченко. А коли американські ЗМІ отримали черговий прес-реліз, який щодня надходять сотнями, то викладена в ньому інформація спочатку лишилася непоміченою. Криптовалютна біржа Bitfinex, одна з чотирьох найбільших у світі платформ для торгівлі віртуальними грошима, обережно повідомила, знайшла діру у своїй системі безпеки. Біткоін-гаманці частини користувачів зламані. Ну, зламані так зламані, подумали журналісти, які пишуть про інтернет-злочини. Хакерськими атаками вже нікого не здивуєш, вони постійно стаються. І лише згодом зрозуміли масштаб проблеми, коли Міністерство юстиції зараз повідомило про арешт подружжя кібераферистів. І про те, що звинувачують їх у крадіжці 4,5 мільярдів. Так-так, саме мільярдів доларів. Спецагенти з відділу кіберзлочинності змогли розшукати і повернути більшу частину цих грошей – 3,6 мільярдів. Рапортують, що це найбільше в історії повернення криптовалюти, але виходить, що майже мільярд доларів десь розчинився. Атаку дистанційно вчинили хакери, які живуть по всьому світу. Але в центрі схеми – жителі Нью-Йорка. Ілля Ліхтенштейн, він має і американське, і російське громадянство, та його дружина – американка Хізер Морган.
Їхні соцмережі – ілюстрація американської мрії. Красиві, багаті, успішні, молоді. Чоловікові 34, його найкращій половині 31 рік. Всім казали, живуть багато, бо Ілля торгує біткоїнами. Хізер навіть спробувала стати співачкою. Заснувала свій бренд, читала реп та постійно хизувалася модними обновками. Ну а тепер з'ясувалося, звідки гроші на красиве життя. Це зразкове подружжя звинувачують у змові щодо відмивання криптовалюти, отриманої під час атаки. За даними ФБР, вони створили низку вигаданих персонажів, які начебто здійснювали легальні фінансові операції, а ще керували автоматизованою системою, що проводила тисячі транзакцій за короткий проміжок часу, аби в цьому масиві неможливо було простежити за переміщенням вигаданих коштів. На подружжя аферистів вдалося вийти. Спочатку знайшли їх онлайн, потім використали агентів під прикриттям. Затримали, привезли в суд, але Феміда виявилася надто доброю. Обох випустили під заставу, 8 мільйонів доларів на двох. Зважаючи, що після кібератаки цілий мільярд десь розчинився, це не так вже й багато. Подружжю тепер загрожує до 20 років за ґратами. А спецагенти з кіберпідрозділів США вкотре переконалися, якими вразливими є комп'ютерні системи, де оперують вже навіть не десятками і не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Мільйон гривень щомісяця. Стільки заробляли на наркотиках двоє чоловіків із Нікополя на Дніпропетровщині. Вони виготовляли амфетамін та інші психотропи. Сировину купували через телеграм-канали, продавали у всіх регіонах. І під час обшуків в них вилучили і наркотики, і готівку у різних валютах. Більше за інвестиції та запозичення. 15 мільярдів доларів перерахували заробітчан в Україну у 2021 році. І за прогнозами Нацбанку, нинішнього року ця цифра буде ще більшою. Але як ці гроші насправді впливають на нашу економіку? Рятують її чи навпаки? Розбиралася Ірина Розова. Павло мешкає в Ніжині. Кілька разів на рік їздить працювати за кордон. Бо знайти роботу згідною зарплатнею вдома – завдання із зірочкою. А у Павла чимала родина – дружина, батьки та дві доньки. Одна одучилася, слава Богу, ну теж не допомагає. Менша я в школу ходить, сім'ю треба, це все пропитання, підтримка, все. Звісно, це звична реакція кожного чоловіка – їхати, ну, іскати. Виходи із складних ситуацій. І про те, що наважився їхати за кордон, чоловік не жалкує. Там і умови кращі, і зарплата така, про яку тут, можна лише мріяти. Міняти стратегію заробітку Павло поки не збирається. Так і їздитиме в Європу, а гроші переказуватиме родичам. Государство, воно не вкладає в робочих, але заробляє добре. Так само, ну, можна було б ті ж самі гроші вкладати в собственну країну, промисловість і в другі недра, розумієте, щоб люди залишалися, щоб сім'ї не розрушалися. Гроші, які заробітчани відправляють в Україну, обчислюють мільярдами доларів. За даними Нацбанку, в 2021 році заробітчани перерахували понад 15 мільярдів. Це величезна сума. Удвічі більша за прямі інвестиції, ба навіть за державні позики. Ця сума більша майже в два рази, ніж обсяг всіх зовнішніх запозичень України за 2021 рік. Ця трудова міграція, вона, ну, має плюси у вигляді того, що велика кількість іноземної валюти надходить в Україну, наші люди їдуть, переймають досвід, переймають навіть там менталітет, якісь культурні особливості. І це добре, якщо вони будуть повертатися в Україну і привносити ці речі позитивні в українську економіку. Лише 9% українців, за даними опитувань, хочуть виїхати за кордон назавжди. Решта залишаються резидентами країни. А отже, мають сплачувати податки. Тож мільярди доларів, які вони перераховують родичам та близьким, можуть стати ласим шматком для податкової. Бо обов'язковий податок із доходу фізичних осіб стосується і заробітчан. Це 18% на рік, плюс 1,5% військовий збір. Але якщо з тією країною, наприклад, з Польщею або з Італією, є конвенція про уникнення подвійного оподаткування, і людина працює за кордоном офіційно, отже, з її доходу, який роботодавець там в Італії їй платить, сплачується податок в Італії, то вона може отримати там відповідну довідку про те, що з її доходу іноземного сплачені податки, додати цю довідку до декларації і на цю суму зменшити податок в Україні.
якщо це передбачено конвенцією, і якщо вона може отримати оцю довідку про сплачені в іноземній країні податки. Та чи зменшить таке податкове навантаження кількість охочих працювати за кордоном? Відповіді немає, утім є статистичні дані. За ними трудових мігрантів щороку, попри пандемію та кризи, більше. У 2021-му працювати за кордон виїхали понад 1 мільйон українців. І хоча вони забезпечили величезний наплив валюти, вигіднішим варіантом для української економіки стали би гідні робочі місця, кажуть експерти. Що може робити Україна? В першу чергу змінюватись, саме головне, на словах, а ділом, щоб люди відчували зміни не своїми вухами, як черговий раз їм з екранів ТБ розповідають, як все нас колись в майбутньому буде краще, а щоб люди це відчували своїми кишенями тут і зараз. Тоді це дійсно зможе трішки пригальмувати трудову міграцію. І поки на батьківщині люди не можуть знайти мотивації для праці. За кордоном роблять усе можливе, аби залучити якомога більше українців. Для цього підвищують зарплати, збільшують і кількість, і тривалість робочих віз. Ірина Розова, Василь Сініцин, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. 11 кілометрів місячного пейзажу. Так водії кажуть про шматок міжнародної траси, що з'єднує Волинь і Рівненщину. Вона розбита вщент, і безкінечні вирви просто неможливо об'їхати. Взятися за ремонт дороги мали ще торік, але дотепер навіть проєкту не зробили. Чи довго ще водіям бити свої машини? З'ясувала Сніжана Сидорук. Поляки з німцями сюди як їдуть, то відразу думають, що вже війна в нас почалася тут. Тут яма на ямі такі, що й не оминути. Машини ледве повзуть. У селі Новоукраїнка асфальтного покриття майже немає. Місцеві вже й не пам'ятають, коли цю дорогу капітально ремонтували. Може, ще така дорога є на Марсі. Я там не був. У війську, коли дорога, біда. Аби не лишити у вирві коліс, кермувальники виїжджають на зустрічну смугу. Так 4 рази на день возить своїх пасажирів і водій рейсового автобуса «Луцьк-Дубно». 11 кілометрів цього шляху заледве проїжджає за півгодини. Бачите, що тут робиться? Проїхати не можна. Велике будівництво. Отак будують, як бачите. А пасажирам як там трястися по таких ямах? Та нічого, сплять, засинають. По дорозі їх заколисають, все. А там лудку розбудив, і все нормально. Навіть не віриться, що ця дорога – частина міжнародної траси з Волині на Буковину. Тут інтенсивний рух. За день приїжджає декілька тисяч вантажівок та легковиків. Водії обурюються. Мовляв, об'їхати проблемну ділянку просто неможливо. Власні гроші розтягнули. Робити не хочуть. Ну, де така дорога? Біда і людям від таких маневрів, кажуть, узбіччями ходити страшно. Ви що, не бачите самі? Можуть і збити. Йдемо по обочині. Нема тротуарів в нас. Ну, ми надіємося, що так зроблять, як і в сусідньому селі. Відремонтувати цей відрізок траси шляховики мали ще торік. Частину полагодили, а сюди так і не дійшли. У службі автомобільних доріг нарікають на проєктантів. Ті за рік не спромоглися навіть документацію зробити. Ми розраховували оголосити тендер, закупити роботи і вже почати працювати там ще у 2021 році. І під це були навіть і гроші в постановах Кабінету міністрів. Але не маючи очікуваної вартості проєктно-кошторисної документації, на жаль, ми цього зробити не змогли. Зараз цей об'єкт, цих 11 кілометрів автомобільної дороги М-19, це питання стоїть на особистому контролі прем'єр-міністра України. Та якщо спроєктувати великий ремонт на цій трасі таки вдасться, за роботу тут візьметься не раніше літа, кажуть у службі. Тим часом обурені водії буквально закидали соцмережі відеороликами про новоукраїнську дорогу із закликом по можливості її оминати. Дорога на Луцькі з Луцька – це просто топ. Село Новоукраїнка. Ми проїжджаємо зі швидкістю світла 8-5 кілометрів за годину. Якщо ви можете бачити, дорога ідеально ціла, покриття взагалі не пошкоджене. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. 130 порцій щодня. В Ужгороді волонтери вже рік годують обідами нужденних. Йдеться не лише про безпритульних. Поїсти приходять і пенсіонери, яким грошей не вистачає на елементарні потреби. А взимку роботи волонтерів традиційно більше. Все бачили мої колеги. Від самого ранку в Ужгороді на кухні благодійного фонду кипить робота. Це ми на завтра готуємо чай. А це тут вже готова гречка з м'ясом перемішана,
коли ще прийде час обіду, щоб і вже готове було все. Гречка з м'ясом уже готові. Тим часом пані Віра робить салат. Будете, яка в нас капусточка. Ми собі закладували. Ви самі закладали? Звісно. Да. Ми закладували собі капусту, огірки, малосольні, помідори. Наварили чимало, бо ж нагодувати мають 130 людей. Ми кормимо пенсіонерів, ми кормимо інвалідів, ми кормимо безхатченків, які зараз ніде не мають. Благодійні обіди для тих, хто потребує, започаткували більше як рік тому. Спочатку готували для півсотні людей, тепер утричі більше. Не відмовляють нікому, але свої правила все ж мають. На підпитку людей не частують. Доки господині ще пораються, на дворі вже є перші відвідувачі. Готують вкуснятину, да. Дуже вкусно. Кожен божий день, кроме суботи. Панові Олександру 57. Чоловік ще не на пенсії, але вже понад рік не має постійної роботи. Підводить здоров'я. Каже, заледве зводить кінці з кінцями. А ця їдальня стала для нього другим домом. Тут не тільки нагодують, а й допоможуть порадою, підтримують добрим словом. Ну, людей буває так, от 20 до 40 чоловік, іноді дуже багато. Ну, зима, знаєте, повністю без роботи, тяжкий час. Я сам жив, розведений, дітям на шию не хочу сідати. Менший вже в Чехії роками, а старший сім'ю має, там, мала дитина. Стараюсь карабкатися. А обід уже готовий. Та спочатку... Без миття рук нет никакой жратви. Усі продукти для безоплатних обідів закуповують коштом фонду, розраховують і на доброчинців. Та допомагають тут не лише хлібом, надають і психологічну підтримку, і поради в пошуках роботи. Даяна Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимо завтра.